Поєдинок завершився на користь 12-річного спортсмена з Красилова Єгора Садовського. Хлопець отримав перевагу і в другому бої, завдяки чому став чемпіоном області з фріфайту. Суперник був такий нелегенький, трудом з тренувань, всякі прийоми, які ми вивчали, із них я здобув перемогу. Готується до зустрічі з суперником 14-річний хмельничанин Максим Баськов. Настроєний тільки на перемогу, перше місце, іншого розходу не буде, тому що далі буде змагання у Львові, Кубок України і всеукраїнський турнір. І тренер каже, що ти маєш перемагати і їхати в Львів. Чемпіонат області з бойового мистецтва фріфайт у Хмельницькому відбувся в двох розділах – «Сабмішн» і «Лімітед файт», розповів головний суддя змагань Олег Савчук. «Сабмішн» – це розділ чисто там, де дітки борються, дозволені больові прийоми задушливі. І два розділи ударної техніки – це фріфайт, «Лімітед файт». Саме сьогодні він буде у нас проводитися. Це до 18 років юнаки приймають участь. І вже «Ріал файт», тобто де менш обмежена заборона – це 19 років і старше. Але сьогодні цього розділу у нас на Хмельницькій області по чемпіонату не буде. За словами Олега Савчука, в кожному з розділів фріфайту діє своя система визначення переможців. По розділу «Сабмішн» – це розділ «Боротьба», визначаються за балами, тобто сумарно перемагає той спортсмен, який здобув більшу кількість балів. Але також може і учасник перемогти достроково, тобто він перемагає больовим або задушливим прийомом. Щодо ударної техніки, то рефері саме тут слідкує за правилами поведінки і за технікою, а оцінки пишуть бокові судді. За першість на чемпіонаті області з фріфайту у Хмельницькому змагалися понад 100 спортсменів з Антонін, Кам'янця-Подільського, Красилова, Хмельницького та Шепетівки. Цього року це перші змагання з цього бойового мистецтва. Розвивають його в області з кінця 2021 року. Це вид спорту суд український, він народився і виріс в Україні. Його є засновником українець Андрій Старовойт. За рік ми досить так непогано стартанули. І в нас клас збірної виїжджає на Україну біля 40-50 спортсменів. Це досить високий рівень для України. І так як в нас в Хмельницькому був чемпіонат України, був проведений. І в цьому році нам знову дали проведення чемпіонату України у розділі «Сабмішн». Перше командне місце на чемпіонаті області з фріфайту здобули хмельничани. Попереду на переможців чекає участь у Кубку та чемпіонаті України. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.